В Ужгороді з самого ранку зібрався штаб надзвичайних ситуацій. Голова обласної адміністрації запевняє, в області ситуація наразі контрольована. Зібрали штаб територіальної оборони. На сьогодні ситуація в Закарпатській області є спокійна, контрольована. На всіх пунктах пропуску працюють посилені наряди поліції, встановлені блокпости. На даний час не помічено в'їздів на територію області незрозумілих сторонніх осіб, щоб збільшення інших громадян з інших областей наразі ми не фіксуємо. Що стосується закладів освіти, то я б хотів попросити, щоб на сьогоднішній день вони не працювали, не садочки, школи, університети переходять на дистанційне навчання. Всім вам відомо, що відбувається на даний час в Україні. Тобто є на сході агресивні дії з боку Росії, ведуться місцями, десь ведуться бої. Це в першу чергу посилені дії почалися у Луганській і Донецькій областях. Віктор Микита закликає населення не панікувати. Розказав, що означає введення воєнного часу. Верховною Радою України проголосовано про те і введено в Україні воєнний стан. Що це дає? На сьогоднішній день це дає можливість нам працювати більш мобільно, більш адекватно і реагувати на ті загрози, які можуть відбуватися на території області. Ще раз наголошую, на території області ситуація спокійна. Наразі не відбувається жодних якихось загроз, і тому сама головна загроза на сьогоднішній день – це є паніка і хаос. Я дуже прошу населення віднестися з порозумінням, перевіряти інформацію, дуже вивірено підходити до тої інформації, яку вони читають. Ми будемо весь час на зв'язку. Чиновники обіцяють інформувати населення кожні 3 години.